не долають бар'єру, хочуть все-таки завести своїх депутатів у міську раду і, власне, так відчайдушно боряться за мандати і голоси виборців, що аж якось так виходить, що голоси з однієї політичної сили перекидують на іншу. Я маю на увазі історію з Пальчевським і Столером. Вам як видається, наскільки реальним є така схема і такий сценарій? Принаймні, так пише журналіст. Ой, ну ви знаєте, мені важко собі уявити, як цю схему можна реалізувати на практиці, тому що згідно до нашого законодавства, так звані протоколи з мокрими печатками одержують усі учасники виборчого процесу. Відповідно, протоколів таких, копій, точніше, протоколів дуже багато. І в такій ситуації в останній момент щось переписати, після того, як результати вже пораховані, протоколи складені, ну, це, звичайно, можливо. Але з іншого боку, воно не залишиться неприхованим, тим більше у Києві. Ну, тому, звичайно, я не можу, знаєте, от якось так абстрактно поки що говорити, поки я не бачу якихось документів, підтвердження, матеріалів, але насправді, ну, якщо щось подібне відбудеться, то це буде підставою для достатньо серйозного з'ясування стосунків у судах і не лише у судах, а навіть із перспективою кримінальної відповідальності. Так що ми про це так само не повинні забувати. Це ж, зрештою, Київ тут усе, як то кажуть, як на долоні. Дуже публічно, так. Да. Ну, ось через те, що все публічно і як на долоні, ні для кого не секрет, і принаймні є тому факти, які ти можуть підтвердити, що Вадим Столар, народний депутат від опозиційної платформи «За життя», фінансував кампанію пана Пальчевського, так? І яка мотивація саме у цього народного депутата, який, очевидно, вклав немалі кошти в розкрутку і бренду цієї політичної сили, і на рекламу було витрачено чимало грошей, і на все інше. Які його реальні можуть бути інтереси? Чому так сильно борються за ось ці мандати в КМДА? Це можливість впливати якимось чином на мера, на бюджет, на прийняття якихось рішень, на якісь ринки і схеми? Ну, давайте відверто. Місцеві вибори в Києві – це вже давно справа забудовників. Тобто забудовники зацікавлені в тому, щоб мати серйозний вплив в Київраді для того, щоб вирішувати питання, в першу чергу, які про вирішення, про виділення земельних ділянок і тому подібне. Це те, що вирішує місцева рада, і зрозуміло, що в Києві це, м'яко кажучи, дуже серйозні гроші. Тому, в принципі, вони ж навіть вкладаються не в один проєкт. Ми з вами прекрасно розуміємо, що пан Столар, він фінансував, ну, не один і навіть не два передвиборчих проєктів у Києві. От. І я думаю, що, в принципі, які б результати не були, чесно кажучи, з його, от саме зі Столаром все буде точно прекрасно. От я вам це гарантую абсолютно. Так, але з виборчим процесом і його легітимністю, виходить, є питання. Да? Виходить так, що спостерігачі наші поспішили, трохи назвавши ці вибори такими, що їх можна визнати абсолютно демократичними і чесними. Ну, ви розумієте, я насправді не можу сказати, що, наприклад, на етапі передвиборчої кампанії були великі проблеми. І результати, ну, так само цього свідчать, тобто ніхто фактично повністю ці вибори не виграв, купа переможців, а це означає, що, в принципі, знаєте, якоїсь єдиної системи диригування або, наприклад, системи фальсифікації не було. Тобто, ну, загалом вибори, як для України, як для української традиції, пройшли демократично. Результати про це свідчать, плюралізм повний. А я думаю, ніхто не буде сперечатися, що у нас повний плюралізм по 8 фракцій в кожній місцевій раді, причому абсолютно різних фракцій до якихось найдивовижніших. Політичний плюралізм забезпечено. Тобто в цьому контексті стосовно демократії, я думаю, знову ж таки, великих претензій ні в кого не повинно бути. А підрахунок, ну, справді можуть виникати запитання, але тут я не можу коментувати, не маючи конкретних фактів. Але я більш ніж переконаний, що якщо будуть факти фальсифікації, що вони так просто не залишаться, тому що дуже багато заінтересованих сторін для того, щоб надавати розголос будь-яким фактам фальсифікації. Ну, от давайте про демократію поговоримо, трохи про те, що відбувається сьогодні під Конституційним судом, загалом про їхні рішення і про те, як в Офісі Президента намагаються вирішити ось цей кейс і як юридично проблему цю, власне,
погасити. Які б ваші коментарі, по-перше, з приводу того рішення, яке прийняв Конституційний суд, а по-друге, з приводу того, які юридичні шляхи виходу з цього колапсу і клінчу, в який, ну, ось так ми себе загнали з різних сторін? Ви знаєте, питання дуже складне. Стосовно самого рішення Конституційного суду, я вважаю, що воно не правове. Я не маю ніяких юридичних чи інших можливостей для того, щоб давати оцінку рішенням Конституційного суду. Але читаючи його, у мене от таке відчуття складалося, що це просто, знаєте, декларація незалежності суддівської народної республіки. Що от судді, вони якась в цьому рішенні декларують себе якоюсь окремою кастою, на яку абсолютно не поширюються закони, право, ніщо. І я, в принципі, спокійно на це реагувати не можу, тому що, ну, це, по суті, тут питання навіть не в тому, що вони скасували питання оцього самого декларування доходів, що це ускладнює відносини з Європейським Союзом. Питання в тому, що за таким алгоритмом вони можуть ухвалити рішення про будь-що. Можуть створити УРСР замість України, можуть скасувати декларацію про незалежність, можуть зробити будь-що. Тому що, ну, розумієте, просто така логіка. От ми вирішили, а мотивацію, ну, якусь там придумаємо. І в цій ситуації ми знаємо, що внесено вже відповідний законопроект президента за підсумками вчорашнього засідання РНБО. Я вам чесно хочу сказати, звичайно, що я не знаю, як це все вписати в відповідну правову систему. От. А з іншого боку, ну, я не розумію, знову ж таки, як в цій ситуації вирішувати це питання суто якимись правовими механізмами. Тому що те, що кажуть, а це означає необхідність до Конституції, це все затягнеться на роки, а років у нас банально немає. Я тут просто згадую 22 лютого цього 2014 року, коли Верховна Рада ухвалила низку постанов, там, наприклад, припинила повноваження Януковича, скасувала, знову ж таки, рішення Конституційного суду, згідно до якого у нас поверталася стара редакція Конституції, оголосила виконуючого, призначила виконуючого обов'язків президента, оголосила вибори. Це все було, м'яко кажучи, неоднозначно з точки зору Конституції, але тоді це рішення було ухвалено, тому що іншої альтернативи не було. Я розумію, що зараз усі альтернативи, вони погані. Вони погані з багатьох точок зору, з точки зору права, з точки зору усього. Але треба щось робити, тому що, ну, фактично, ми справді опинилися в ситуації глухого кута. І якщо нічого не робити, то це буде ще гірше. Пане Петре, дякуємо дуже вам. Петро Олещук, політолог, був з нами на зв'язку. Ми ж продовж теми...